Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді уже другий із подарованих біноклів. Це є Carena 8х30, 89 рік. І власне це є BPC 5 8х30 радянський. В радянській документації писали поле лінійне 150/1000, а на експорт вони вже вказали чесне поле в 148. Оглядів даних вісьмірок на каналі вже досить багато, проте я вирішив вам показати саме конкретний екземпляр BPC 5, саме тому, що він залишиться еталоном хорошого восьмикратника радянського, і з ним будуть порівнюватися інші біноклі, які будуть попадати на канал. Можна глянути, я тут заміряв світлопропускання в даного бінокля, і ми отримали по червоному, зеленому, в синьому кольорі 64, 64, 24% відповідно. По радянських мірках даний бінокль не теплить, і полка справді досить рівна, хоча світлопропускання і досить низьке. І дуже добре, що я зняв світлопропускання також на військовий зомзівський B8х30, у якого світлопропускання по зеленому було вище, проте по червоному і по синьому було нижче, тобто 61, 77, 13% відповідно. І це те, про що я завжди кажу. Радянські біноклі просвітлювали одним кольором, тобто ефективність просвітлення наносили приблизно однакове на всі елементи у військового, що в свою чергу забезпечувало хороше пропускання на одній єдиній довжині хвилі. Ну, власне, для військового це такий зелений, можливо, трішки жовто-зелений колір. Далі червоний вже він пропускав сильно гірше, і синій, взагалі дуже погано. Тому військові біноклі жовтять, і тому військові біноклі більш контрастні, тому що яскравість зеленого приходить висока, і відносно контраст – це відношення між самою світлою і самою темною частиною, і сама світла і темна, виходить, розльот великий, і тому військові біноклі контрастніші були, хоча дуже сильно жовтили, подивіться, яка різниця між теплим і холодним. На експорт для людей така жовта картинка, звісно, не підходила, нікого це не вражало, тому робили нейтральне. І на одні лінзи наносили просвітлення більш ефективне в одному діапазоні, на другі лінзи більш ефективні в другому діапазоні. Ну і оскільки ми просумуємо одні і другі, виходить, що загальне пропускання бінокля менше, але рівномірніше. Тому такі біноклі мають нейтральну кольоропередачу, але трохи менш контрастні, ніж отакі військові. Це, власне, я думаю, що це не таємниця, але чомусь міфів створено дуже багато навколо цієї теми. Ну що ж, пропоную глянути, як показує такий практично нейтральний BPC 5, експортний Carena 8х30. Ну що ж, глянемо, як показує наша експортна Carena. Це є експортний BPC 5, 89 рік, повністю ідеальний стан. Ну що ж, дивимося. Ось таке зображення. В принципі, ви бачили його вже 100 раз. Но слід зазначити, що на експорт даний BPC випускали типу з нейтральною кольоропередачею. По радянських мірках він дійсно не жовтить. Хоча насправді при порівнянні з будь-якою західною оптикою він так відчутно теплить, скажімо. Контраст нормальний, яскравість низька. Як для 89-го року, то це вже, звісно, відчувається. Це вже не 60-ті роки, коли бінокль був цілком конкурентний. Для 89-го року, звісно, мати пропускання в 64% – це дуже і дуже погано. Тим не менше, кольори майже виправлені, і такий еталончик буде у нас на каналі. Отже, глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля. Типова картина, яку ви вже бачили неодноразово. Поки сонце не заліпить контрастні елементи, вам здається, що різко. Як тільки засвічуються контрастні якісь світлі елементи на темному фоні, світло зразу не впливає на темну частину, сферична операція нікуди не ділась. Отаке дещо м'ягковате зображення
Ну, дуже сильний вітер, мене зносить реально. Не знаю, там в петличці щось буде чути чи ні. Ну, така картинка. Порівняємо таку карену із однокласником, це є панорама Берлін. Це по суті той же Дельтрін, тільки в даної панорами не просвітлені призми, а все решту просвітлене з усіх сторін. Глянемо у карену, тобто БПЦ-5. Ось така картинка у карена БПЦ-5. Здається, ніби бінокль практично не теплить, але все це здається, поки не починаєш порівнювати. От коли порівняєш із панорамою Берлін, розумієш, що таке бінокль не теплить. Ось така, в принципі, має бути кольоропередача у бінокля. Ну і зверніть увагу, зразу видно все поле, по-людськи, без танців з бубном, з чіткою окантовкою. А не так, як у радянського. Ну і порівняємо різкість в центрі поля. Отже, різкість у карена в центрі поля. Це є БПЦ-5 експортний. І глянемо різкість панорама Берлін. Як бачимо, різкість співрозмірна і софт також співрозмірний. На диво дана панорама показала хорошу різкість, як для цих гедерівських вісьмірок. Отже, глянемо карену і порівняємо із яшикою 8х30 із меншим полем 7,5 градусів. Пам'ятаємо, тут 8,5 градусів. А також дана яшика на БК-7. Глянемо в радянський бінокль. Ось така картинка у БПЦ-5. До речі, зверніть увагу, поле все побачите важко. Ну, хто користувався радянськими вісьмірками, той це знає. І глянемо в яшику. У яшики поле безумовно менше по паспорту, але його видно все і зразу. І дивитися в нього комфортно. Тому на папері радянський бінокль має краще поле, а на практиці поле в них не відрізняється. Тому що в радянського його тупо не видно. Те паспортне поле. Контраст у японця кращий. До речі, кольоропередача теж не ідеально нейтральна, є теж трохи теплинка, але не критична. Японець яскравіший і то суттєво. Отже, глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля, це є БПЦ-5 карена, експортний. І глянемо яшика. Ось така картинка у яшики. У яшики набагато кращий контраст, яскравість. Кольори зовсім трошки нейтральніші, але не критично. А саме головне, яшика різкіша. Да, в яшики є хроматизм, певний залишковий, невеликий, до речі, але яшика різкіша, ніж радянський восьмикратник. Ну що ж, друзі, я думаю, ви будете задоволені таким еталоном на каналі в ролі радянської експортної 8х30, оскільки БПЦ-4 в ролі презенти вам не підійшов.
Він був такий трохи побитий, пошарпаний життям, хоча доволі різкий та хороший. Ну, тепер буде БПЦ-5. Він всередині чорний. Все зачорнено. В принципі, виконаний він. По радянських мірках досить гарно. Все сходиться точно, люфтів ніяких немає. Ну, все-таки експортний варіант. Кольоропередача близька до нейтральної. По радянських мірках це прям дуже нейтральний бінокль, хоча він, жоден радянський бінокль, мабуть, не є нейтральним. Ну і поки він буде ось такими оригінальними наочниками, зверніть увагу, наочники у дуже гарному стані. Мені шкода їх підпилювати. Можливо, я знайду інший бінокль з більш убитими наочниками, які я сточу, для того, щоб камерою показувати все поле. Ну, а поки буде так, як є, так, як ви її бачили. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях на рахунок такого восьмикратника, якось так. Всім пока!